Після повернення з Юрмали гуляю вечірньою Ригою. Зараз на площі біля Домського собору. О 6-й вечора тут б'ють у дзвони. Саме о 6-й вечора неподалік Домської площі відкривається Депешмот-бар – тематичний заклад відпочинку для фанатів культового британського гурту. Він дуже схожий на аналогічний заклад у Києві, проте по-своєму неповторний та затишний. Принаймні одразу після відкриття тут ще нікого немає, лише я та улюблена музика. І нарешті нічна Рига, One Love. Прогулянки нічними проспектами, набережними, мостами. Це саме те, заради чого хочеться повернутися до латвійської столиці ще не один раз. We'll be right back.
На цьому все. Ну, майже все. Обіцяю ще невеличкий постскриптум, декілька цікавих відео, які увійшли частково або не увійшли зовсім у 15 серій про мої балтійські мандри. Дякую вам за перегляди та коментарі. Подорожуйте, бо воно того варте.